мокрий сніг, пориви вітру та можлива ожеледиця. Ввечері 29 листопада та протягом доби 30 листопада на Хмельниччині очікується погіршення погодних умов. Усіх водіїв та пішоходів просять дотримуватися елементарних правил безпеки. В першу чергу звертаємося до автомобілістів. Якщо немає нагальної потреби, радимо утриматися від поїздок на далекі відстані. А якщо все ж виникла потреба, обирайте дороги загальнодержавного значення, які будуть розчищені в першу чергу. Також не забувайте, що в період негоди в автівці має бути повний бак з пальним, буксирувальний трос, тепле взуття та одяг, снігова лопата, засоби зв'язку та зарядні пристрої до них. Також закликаємо пішоходів у разі несприятливих погодних умов бути максимально пильними, не ходити під стріхами будинків чи поблизу високих дерев. 43-річний герой Костянтин Пасічник тепер служить у лавах Небесного війська. Загинув молодший сержант 23 листопада поточного року. Рідні та знайомі кажуть, він був добрим, щирим та відповідальним. Що можу сказати? Це дуже відверта, дуже самовіддана людина, яка весь час показувала приклад всім і першою йшла вперед. Якщо навіть хлопці деколи сумнівалися в собі, якщо казали, що Костя йде старший, то всі сумніви зразу йшли в сторону, і всі йшли, бо знали, що Костя знає, Костя заведе, Костя проведе. З перших днів повномасштабного вторгнення Костянтин пішов захищати Україну. До цього він цікавився автомобілями та добре розбирався у техніці, кажуть знайомі. У нього залишився батько, дружина та син, які не можуть втримати сліз від горя. Це був сильний хлопчин. Він допомагав дуже людям, підтримував їх. Казав, що все буде добре, що він підтримує. Останні відео його були зняті. Цікаво. Хлопці, тримайтеся, все буде добре. Ми сильні. І я дійду до перемоги. Все, був впевнений, що перемога буде. І він дійде до кінця. Війна почалася, він пішов. От на таких треба рівнятися. Він ніхто не... Як говориться, ну, дуже командир, він дує за людей. У нас до цієї пори взводі. Ми і в Підслов'янському були, і в тій Балаклії були, і це вже на Херсонщині. У нас ніхто не загинув, поранені були. Ну, було і я був, і це таке діло. Ну, ніхто у нас не загинув. Під час служби військовослужбовець підірвався на ворожій міні. Загинув герой за свободу, майбутнє та незалежність України. Поховали Костянтина на Алеї Слави. Тетяна Ржепянська, Сергій Яків, телеканал «Перший Подільський». Двометрова ялинка – прикраса усіх новорічно-різдвяних свят. Та який шлях вона проходить, щоб опинитися у вас в оселі? Все починається з того, що восени лісівники заготовляють шишки, обробляють їх і заготовляють насіння. Весною хвойні висівають у розсадниках і вирощують сіянці. Згодом сформовані деревцята висаджують на спеціальних плантаціях, де лісівники кронують ялинки та дбають, щоб гілки були густими, а хвоя пишною. В більш зрілому віці лісівниками проводиться їхнє підстригання. Тобто це формування їхньої симетричної форми, для того, щоб вони були гарні, пишні і відповідали всім вимогам. Цього року лісівники планують реалізувати майже 12 тисяч новорічних дерев – ялинку, ялицю і сосну. Вартість хвої залежить від розміру, зазвичай у асортименті від пів метра до більше 3 метрів. Придбати їх можна від 120 до 600 гривень. Щороку працівниками філії проводиться висаджування сіянців ялини звичайної. Тобто це є як доповнення наших наявних плантацій, які ми маємо, так і створення нових. Тобто ми закладаємо нові площі, на які висаджуємо сіянці, тим самим збільшуючи наші загальні площі наших плантацій, та в майбутньому зможемо задовольнити ще більшу кількість наших клієнтів. Кожен хмельничанин самостійно може звернутися до лісівників та обрати ялинку прямо на плантаціях. Але якщо ви вирішили купувати новорічне дерево на ринку, краще переконатися, чи воно легальне. На офіційно заготовлених ялинках повинні бути бирки і штрих-коди, а у продавця – документи на дерево. Завдяки наявності саме цієї бірки покупець може знати про походження цієї ялинки, але насамперед він за допомогою неї знає про легальність
продукції, яку він придбав або яку має придбати. Високі, пухнасті чи зовсім маленькі – у лісівників знайдеться дерево на будь-який смак. Але головне, щоб ялинка дарувала святковий настрій і теплу атмосферу. А придбати її можна буде вже з 1 грудня. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Волонтери Хмельниччини запускають новий благодійний проект «2024 рік – рік перемоги», за умовами якого будуть продавати календарі трьох видів. Два звичайних із зображенням пса-патрона та винищувача і настільний із патріотичними малюнками. Коштують вони від 50 до 100 гривень, але донатити можна й більше. Незначну частинку ми залишимо у нас на Кам'янецькій 76. Далі ми розподілимо це серед наших освітніх закладів. І я точно знаю, що їх цьогоріч розхапають як гарячі пиріжки, тому що дуже багато дійсно колег, директорів запитували, чи буде цьогоріч така акція. Тут є інший підтекст цього, скажімо, акції – це залучення молоді до цього проєкту, залучення більшої кількості населення. І що на сьогоднішній день у нас повинен кожен відчувати цю відповідальність за ті події, які відбуваються. І скажімо, можливо, навіть відповідальність в тому, що, наприклад, чому воно так довго тягнеться, тому що, можливо, не кожен приймає в цьому участь. Минулорічна акція показала хороші результати. Це 300 тисяч гривень, за допомогою яких для військових частин обласного центру було закуплено найнеобхідніше. На які ми закупили 6 старлінків, 2 бандерпавери і частину з тих коштів, які залишалися, ми передали до актуального збору на автомобіль, який був на той час. Цьогоріч плани більш амбітні – це 900 тисяч гривень. Допомагатимуть у реалізації навчальні заклади всієї області. Будемо цього року знов купувати календарі, тому що це така, знаєте, вже традиція до нового року календарного купувати календар. Це він ще патріотичний, з такою корисною ідеєю, щоб купити те необхідне обладнання, яке потрібне нашим хлопцям, для того, щоб ми могли отримати перемогу в 2024 році. Усі кошти направлять на військові частини, що розташовані на Хмельниччині і які потребують додаткового забезпечення дронами та зарядними станціями. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». Чи варто встановлювати ялинку у Хмельницькому? Думаю, да. Чому? Ну, традиція, не знаю, свято хоч трошки свято. Я вважаю, що варто. Чому? Ну, тому що свята, по-перше, ніхто не відміняв, і людям, окрім суму, потрібно ще трошки якоїсь радості. Якщо це в міру, якщо це без га-га-ге-ге, то я вважаю, що, звичайно, потрібно. Людям потрібно радуватися життю. Мабуть, що ні, поки війна закінчилася. Ні. Можливо, і потрібно. Чому? Ну, все-таки ж праздник, хоч і така ситуація в країні, але... Потрібно ж людям якось триматися і стремитися до кращого. Я вважаю, що не варто. Чому? Ну, в такий час іде війна, по-перше, а по-друге, не на часі, не до розваг. Я розумію, що дітям хочеться ялинки, дітям хочеться свята. Ну, зрозумійте тих мамів, яких діти воюють, які родичі воюють. Я рахую, що ні. З однієї сторони хочеться, щоб дітям зробити якесь свято, але... Чесно кажучи, думала над цим, але 50 на 50 не визначиться. Не треба її. Лучше гроші віддайте на армію, а не цим шакалам. Чи варто цього року у Хмельницькому встановлювати ялинку? Варто для дітей. Діти хочуть свята. Ну, а пенсіонери, ми вже так. Встановлюйте, звісно, без шикарного. В середині листопада поточного року в Португалії відбулись міжнародні змагання з кікбоксингу серед дорослих. На них Україну представляла хмельничанка Антоніна Осецька. В результаті вона здобула третє місце та стала бронзовою призеркою чемпіонату світу з кікбоксингу. Це були змагання чемпіонат світу з кікбоксингу ВАКО. Там брало участь більше 70 країн, тобто чемпіонат світу був дуже сильний. До
До змагань Антоніна готувалась посилено. Це тренування тричі на день, підтримка ваги, адже вона боксувала у ваговій категорії до 56 кілограм, та звичні для спортсменів речі – харчування, водний баланс та сон. Організувати виїзд на міжнародну арену команді з Хмельниччини допоміг благодійний фонд «Серце української нації». Завдяки благодійному фонду «Серце української нації» ми маємо можливість виїжджати на міжнародні змагання, маємо можливість тренуватися в кращих залах країни, де фонд допомагає в розвитку спортивної молоді, сильної нації в Україні. Завдяки цьому на чолі Гореленка Костянтина Миколайовича, завдячуємо йому цим, що в нього є така мета – створювати найкращі умови для молоді України. Наразі дівчина відновлюється після важких поєдинків, адже трішки поступила з кікбоксерці з Франції, але виборола перемогу у спортсменки зі Сполучених Штатів Америки. Своєму результату радіє, адже далі більше. Найкращі емоції. Я була дуже щаслива, тому що коли ти проходиш такий шлях, підготовку протягом 2 років, ти ж віриш в те, що ти переможеш, ти віриш в те, що ти там зайдеш в призи, і це були приємні емоції. Антоніна вдячна команді, друзям та рідним, а також благодійному фонду, завдяки якому спортсменка мала змогу представити Україну на міжнародному рівні. Вся підготовка до змагань відбулася завдяки благодійному фонду «Серце української нації», зокрема його голові Гавриленку Костянтину Миколайовичу. Подібні змагання відбуваються раз на 2 роки, тому Антоніна та її команда з нетерпінням чекають моменту, коли кікбоксинг увійде до переліку видів спорту, представлених на Олімпійських іграх. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».